Господині зі Львівщини приготували для наших бійців в зоні проведення антитерористичної операції домашні гостинці. До свята Покрови і Дня захисника України 20 тонн продуктів, а також екіпірування та спорядження доправлять на передову. Дуже велика географія, це як мінімум 20 точок. Ось. І впродовж тих 2-3 діб, що ми там будемо, ми розбиваємося на такі екіпажі і доставляємо безпосередньо до кожної точки цю допомогу, яку зібрали. Смаколики для воїнів господині відправляють на схід вже 14-й раз. Готують страви із любов'ю і світлими думками. Оце є голубці. Залиті. А це вдома жінки готують на кухнях. І готують не просто, вони співають під час приготування їжі. Це збираються компанії. Допомагає дорослим і вихованець Львівського військового ліцею імені Героїв Крут Марко Клим. Він обрав військову кар'єру ще на початку агресії російських терористичних військ. Каже, що війна на Сході спонукала багатьох ліцеїстів переглянути плани на майбутнє. Багато хто не хотів бути військовим, коли поступив в ліцей. У нього дуже помінялася думка про Збройні Сили, але так як вже війна, нас то всі передумали і всі до одного хочуть бути військовим, захисником вітчизни. Поруч з варениками, голубцями і відбивними – коробки з солодощами, які принесли школярі. Це для них було щось таке дуже величне. Вони всі дивилися, як вчителі, а вчителі всі робили вареники. Це ж все вчителі вчора ми після уроків робили вареники. Вони, розумієте, були не то, що подивовані, вони такі були горді за те, що вони допомагають нашій українській армії хоч чимось. І просили передати велике вітання воїнам. От. І щоб вони скоріше з перемогою поверталися до нас назад і їли вже вареники у себе в сім'ях, а не на фронті. Волонтери зазначають, що військові не скаржаться на харчування, однак домашнім стравам надзвичайно раді, адже така підтримка додає сил у захисті рідної землі. Ірина Монастирська, Олексій Мазурін, Владислав Назаркевич, Час Че.